Коли рік тому ми приєдналися до проєкту, у нас виникло дуже багато питань з приводу того, як ми зможемо далі працювати з місцевою владою. В нас була проведена дуже велика робота, коли ми досліджували вразливі категорії, намагалися дізнатися, що ж саме потрібно нашим мешканцям у громаді. Але питання, потрібно ли це владі. І в рамках цієї співпраці за допомогою проєкту ми змогли сьогодні створити цей центр, який ви бачите зараз. І сьогодні наш діалог з владою дуже такий продуктивний, тому що майже 50% гендерної координаційної ради – це жінки з наших ініціативних груп. Спільно з громадськими організаціями ми склали план нашої роботи на рік. Відбулося у нас уже 5 засідань цієї координаційної ради, на яких ми вирішували питання так, за круглим столом про те, як повинна працювати наша громада для того, щоб вона квітла, для того, щоб вона була дієвою і спроможною. Виявлення потреби, ми знали, що відповідну проблему треба вирішувати. І представники медичної установи місцевої влади, вони бачили нашу зацікавленість. І ми розуміли, що частину фінансування ми зможемо залучити завдяки підтримці в рамках проєкту, частину завдяки місцевому бюджету. І це синергія, взаємодії, і ми отримували підтримку на кожному етапі, як під час написання проєктної пропозиції, так і в процесі реалізації. У нас стереотип вообще такой существует, что просто власть, она как-то отдельно вообще живет от народа. И мы поняли, что эти люди, они готовы идти к нам навстречу, услышать наши проблемы. И поэтому люди стали свободнее выражать, вот в частности мамы, свои потребности, свои проблемы. И это стало тоже таким аккумулирующим. Вот наша организация, она аккумулирует и непосредственно передает проблемы властям. Мені дуже радісно, що у нас виникли матусі Краматорську, що мені радісно, що це молоді жінки, які йдуть до влади. Вони мені дуже допомогли зробити, щоб у нас реальністю стало створення пренатального центру.